Доброго ранку, шановні. Ось така рудбекія. Цибулька. Але головне цикорій. Подивіться його висоту. Оце низ. Подивіться, буду піднімати. Ось він. Красунчик. Бачите, під яким кутом від мого зору він піднімається 2 метри. Бачите, такий велетень, а квіточки такі ж, як у дрібненького, як у звичайнісінького. Це цикорій салатний, кореневий, який п'ють каву. Але залишилось насіння, він собі насівається. Таке буває.